Новини на телеканалі «Миколаїв». У студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Вчора у Миколаєві вшанували пам'ять воїнів, які загинули у 2014 році біля Іловайська. До меморіалу «Струни пам'яті» прийшли члени громадської організації, асоціації учасників та інвалідів АТО. Окрім колишніх військових, участь у заході взяли сім'ї загиблих воїнів та просто містяни. Люди вшанували пам'ять героїв війни хвилиною мовчання. Запаленими свічками вони виклали слово «Пам'ятаємо» та поклали квіти до меморіалу. Міський голова Олександр Сінкевич вчора, 28 серпня, провів нараду з питань підготовки до опалювального сезону. Представник обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» сказав, що борг мешканців будинків за теплопостачання з урахуванням боргів минулих років складає понад 80 мільйонів гривень. Станом на кінець серпня поточного року повністю виконані роботи по ізоляції тепломереж. А директор комунального підприємства «Елоавтодоріг» Наталія Горбенко розповіла, що для безпечного пересування містом жителів та рахунку руху автотранспорту придбано 2 тисячі тонн солі. Ще 1 тисячу тонн буде доставлено на склад підприємства у вересні поточного року. Для оперативного реагування під час складних погодних умов залучать 31 одиницю спеціалізованої техніки, що знаходиться на балансі комунального підприємства, та 12 одиниць техніки сторонніх організацій за укладеними договорами. У Миколаєві відбулось нагородження переможців конкурсу на надання одноразової допомоги для відкриття власної справи, участь у якому взяли ветерани антитерористичної операції. Сертифікати номіналом 50 тисяч гривень. Конкурс ініціювала обласна державна адміністрація. Це один із різновидів реабілітації учасників бойових дій. Ми хочемо далі жити. Ми не хочемо сказати, що ми вже отримали все, що ви хотіли. Ми хочемо показати, що ми можемо ще набагато більше, ніж у нас було до цього. Тому що 14 рік – це гачок, той, який запустив нас усіх. Але ми ще не закінчили свій похід, розумієш? Сертифікати на одноразову грошову допомогу отримали 20 чоловік. Перед цим вони проходили навчання з бізнес-тренерами, розробляли бізнес-проекти. Учасники проєкту обирали різні сфери майбутньої діяльності. Це і зрощування овочів. Вирощування зелені і розсади, овочівництво, так будемо сказати, на присадибні ділянки і реалізація на місцевому ринку. Площа теплиці буде десь 40 квадратних метрів. Плануємо поставити на власному городі, поки почати, а там, як кажуть, як Бог дасть. Серед бізнес-ідей – розведення перепелів. Буде закупатися молодняк. Молодняк, але в стадії вже несіння, так, в стадії яйцекладки, спроможності яйцекладки. Так. І цей молодняк буде розвиватися, буде інкубатор, і ми маємо на меті закупити 2,5 тисячі голів і розвинути їх до 100 тисяч. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Я передаю слово у студію «Нового дня», де моя колега Ірина Федоровська познайомить вас із учасниками фестивалю пісні старого яхт-клубу.